Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про вшанування пам'яті жертв Голодоморів. З нами керівник Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін. Пане Ігоре, вітаю вас. Власне, перше питання. В історії України 20-го століття виокремлюють три голодомори. Це 1921-23, 32-33, 46-47 роки. Які спільні риси цих трагедій, які є відмінності? Зауважу насамперед, що таки один голодомор. Голодомор як геноцид – це 1932-33. Оскільки масштабність, системність, комплексність, яка передувала і супроводжувала події 32-33 року, виокремлюють спосеред тих, які мали місце в 21-23, 46-47. Єдина спільна риса – це територія України, оточена була фактично голодом, охоплена голодом, і голод мав штучний характер. Хоча елементи, скажімо, складнощів зі збором урожаю були в 46-47 році, тобто теж присутні. І оце на цьому принципі, ще плюс, звичайно, одна і та сама влада комуністична. Тобто ці от риси всі їх об'єднують, але насправді 32-33 рік набагато більше має таких ось унікальних рис, які відрізняють його від 21-го, 23-го, 46-47. Що це за риси? По-перше, це риса, яка владою України сприймалася як територія бунтівна, яка загрожувала фактично самому існуванню комуністичної влади. Зазначимо, що Велика Україна, так звана Західна, не входила. Так, тоді Західна Україна була в складі Другої Речі Посполитої, і саме Українська так звана Радянська Республіка, без Криму, до речі, також теж тоді вона була, від неї відчували загрозу з боку Москви. Москва відчувала загрозу, і через це цей голод був спрямований саме проти українського населення, плюс застосовувались методи такі, як чорні дошки, такого не було ні в 21-му році, ні в 46-му році, і оточені були адміністративні кордони Української Радянської Республіки, такого теж не було тоді. Плюс паспорти введені були. А можна дещо докладніше про ці чорні дошки? Бо я особисто передивлявся газет того періоду і бачив їх. Розкажіть, що це таке для наших глядачів? Значить, перша чорна дошка була запроваджена 6 грудня 1932 року. На неї заносились ті населені пункти, які, як влада вважала, так подавалося, завалили плани хліба заготівель. І для того, щоб їх покарати, нібито їх внесли на чорні дошки, щоб вони до остатку здали свій хліб. Насправді ці чорні дошки, по суті справи, були методом упокорення голодом місцевого населення, тому що якщо раніше якісь санкції, до цього, в принципі, ще застосовувалися тільки до колгоспів, тобто ми знаємо, що на той момент ще не 100% сільського населення було колективізовано. Тому тоді це застосовувалося, ці санкції, до колгоспів. То в даному разі були застосовані санкції до населених пунктів. Тобто не тільки до колгоспників, а й людей, які не входили в колгоспи. І взагалі цілий населений пункт. Тобто не населений же пункт здавав зерно, а саме колгосп. Також спільні риси визначають дослідники оцих чорних дошок, коли оточували село, не пускали в'їзду і виїзду, не ввозилось продовольство. Тобто це нагадує єврейське гетто в період окупації нацистської 39-45 років європейських країн. Це теж от є деякі спільні риси в цьому. Тобто для того, щоб їх виокремити, не дати можливості отримати інформацію, харчі ззовні, і таким чином поступово-поступово просто знищити. Давайте я пропоную так в хронологічному порядку йти. Які були причини голоду 21-23-го? Це військовий комунізм, це громадянська війна, це що було? Так, воно було обумовлено звичайною громадянською війною. До речі, на території Радянської Республіки, тоді УСРР називалася Українська Соціалістична Радянська Республіка, ще в 21-му році. Тоді, коли на території Російської Радянської Республіки
уже НЕБ запроваджувався ще в 2021 році. Нова економічна політика з ознаками капіталізму, скажімо так. З незначними, так. То в Українській Радянській Республіці НЕБ почав запроваджуватися фактично в 2022 році. І чому? Тому що до цього панував воєнний комунізм, фактично це беззаконне вилучення зерна і іншого продовольства з території України, а НЕБ вже цього, в принципі, не допускав. Там продподаток вводився фіксований. І для того, щоб встигнути з України вивезти якомога більше зерна тоді на територію Росії, НЕБ відклали, а воєнний комунізм фактично продовжився. Плюс Україна була охоплена повстаннями на той момент. Для того, щоб упокорити повстанський рух на той момент, запровадили голод. Це, до речі, дійсно зменшило кількість повстанців, тому що люди просто почали вмерти з голоду. І повстанців, як правило, вони ж ким підтримувані були? Селянами. А що за повстання це було? Це і Холодний Яр, це і Чернігівщина, це і у нас на тодішній Катернославщині, ще вона називалася. Їх повстанців було багато. Брага, наприклад, це от на Новомосковщині, Павлоградщині і на Правому березі також, і багато інших діячів, які тут діяли. Луняк, це був, наприклад, в Тарамському, Корнухівській хуторі. Тобто їх можна називати десятками. Це у нас, наприклад. Так, так само було і на Черкащині, і на Вінниччині. Тобто на всіх територіях України палали фактично повстанський рух і його підтримувало селянство. Для того, щоб селянство перестало підтримувати, вони забирали просто це зерно. І цей, до речі, перший досвід упокорення українців голодом якраз до певної міри був обкатаний на українському селі тоді. І вже в 32-му році з новим керівництвом, з новим керівником Сталіним, він вже був випробуваний на повну силу, з новими ще й методами застосуванням. Тобто це фактично була проба пера комуністів щодо соціальної інженерії суспільства, яке вони запровадили, ідучи так до так званого комунізму. Наступний голод, вже голодомор, так, вже як геноцид, 32-33, його причини. Це боротьба з певним класом, ми знаємо, що почалась колективізація трохи раніше, у 29-му році. Це боротьба з національністю українцями. Що це? Які причини? Ну, теж, тут треба брати до уваги, звичайно, колективізацію, яка в Україні ще ніяк не могла закінчитись, тому що як на всій іншій території Радянського Союзу, в принципі, колективізація йшла з певними огріхами, з певними проблемами, але йшла. А в Україні з кожним роком, з 29-го року, коли почалася колективізація, зростала кількість повстань, просто в геометричній прогресії. І кількість повстань на 31-й рік навіть перевищувала взагалі повстання по всій території тодішньої Радянської імперії, називаємо його так, так. Тобто Україна чим далі, тим збільшувала кількість повстань. Тому для того, щоб завершити колективізацію, напевно, треба було зламати хребет українському селянству. Потім також, як свідчать нові дані, голод був влаштований для того, щоб, особливо ці чорні дошки, для того, щоб запобігти повстанню, яке, як на думку тодішнього ДПУ, це попередній НКВД, Державне політичне управління, на чолі з Балицьким в Україні, вони, збираючи оперативну інформацію, побачили, що по всій Україні фактично спонтанно формуються якісь загони, групи, які готують на 33-й рік повстання. Тобто це от було зі зведень ДПУ. Наскільки це було реально, тобто, ну, це в документах тодішнього політичного цього управління, так, спеціальних служб тодішньої Радянської імперії, вони побачили, що Україна готується до повстання широкомасштабного. Вони повстання були спорадичні всюди по всій території України, то там виникали, але це було не систематично, тобто це спорадично було. А на 33-й рік на весну готувалося фактично повстання. Тому для того, щоб остаточно знищити український опір, теж був запроваджений цей голод. Вирішення так званого українського питання, яке ще в часи Російської імперії намагалося вирішити, от в Радянській імперії вони вирішили його так, вирішити, так би мовити. Тобто перетворити людей на покірне стадо, з якого можна викачувати, коли завгодно, продовольство, і запобігти майбутнім повстанням, оскільки радянська влада не сприймала жодної альтернативної думки. Це от, а щодо етнічного складової, то тут співпала політична і етнічна складова, бо все ж таки від голоду постраждали не тільки українці, але насамперед голод був сформований саме на українське населення. Причому не сказати б так, щоб спеціально на українське село. Просто українські селяни – це ті, хто зазнали найбільших втрат від Голодомору, але і в містах, ми знаємо, багато теж населення саме українського загинуло.
Щоб завершити цей блок питань, причини голоду 46-47. Друга світова війна, ми пам'ятаємо, закінчилась в 45-му році, в вересні місяці, і Україна лежала, не тільки Україна, в руїнах, по суті, справи. Для того, щоб відновити господарство, ми знаємо, Сталін відмовився від іноземної допомоги, план Маршала був не сприйнятий, а гроші треба десь було брати. Тому тут використаний був, в принципі, той самий метод. Викачка зерна, якщо в перший голод, то зерно переважно викачувалося все ж таки на території Росії, бо там були проблеми з продовольством. А в 32-33 зерно продавали за кордон. То 46-47 так само зерно стало продавати за кордон для того, щоб виручити валюту, на яку купували обладнання, на яку відновили там ці Дніпрогес, заводи і так далі будувалися. Тому в даному разі це економічна складова дуже серйозна була. Також неврожай певний був. Це теж не сприяло стабілізації ситуації з продовольством. Ну і, звичайно, не забуваємо, що 46-47 рік тут уже приєдналася Західна Україна. А там явно люди були не слухняними виконавцями ролі жертви. Так? Тому тоді ще УПА воювала на території Західної України. Вони заходили також і на підрадянську Україну. Тому цей чинник теж відігравав фактично в цьому. От і, до речі, Західна Україна вперше відчула на собі голод совєтський. Саме в 46-47 році. Тому що ні перший, ні другий голод у них такого не було на території Галичини і Волині. От такі основні чинники. Ну, все-таки більше всього на слуху Голодомор саме 32-33. Саме Голодомор, я вважаю, що не треба нівелювати от саме ці дати, 32-33. Mm-hmm. Тобто саме в ці роки намагалися знищити українство як, скажімо, етнос, який здатний відстоювати свої права, який здатний до повстання. І саме український етнос найбільше загрозував існування як Російської імперії, так і Радянської імперії. Ну, власне, ми знаємо і зараз, Росія теж прагне того самого, власне. Хто конкретно відповідальний за Голодомор? Ну, це ми вже знаємо. В 2010 році апеляційний суд київський, він визнав призвідців голоду, починаючи від Сталіна, Молотова, Постишева, Кагановича, Хатаєвича, Чубаря, Касіора. Ну, до речі, от я так пригадую, що саме у 32-33 рік, саме на Дніпропетровщині, досить так активно змінювалось керівництво обкому. Угу. Там Хатаєвич, здається, з січня 33-го, угу, до цього був ще, не згадаю прізвище, до цього Петровський. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, Петровський, по-моєму, був в ОЦВК. Тут я плутаю, ну, хтось інший був. Ну, власне, три керівники змінилися за дуже короткий термін. З чим це пов'язано? Бо навіть і ці виконавці наказів, злочинних наказів Сталіна, Молотова, Касіори і інших, були недостатньо ретельними. А от Хатаєвич, він виконав свою задачу, по суті, справи. Тобто він не зважав на жодні обставини, аж включно до канібалізму. Тобто його, я вважаю, що він був фактично соціопатом, на відміну від попередників. Я сам забув, чесно кажучи, прізвище цих керівників. Просто оцей Хатаєвич на слуху, бо саме він ретельно виконував всі накази щодо вивезення продовольства і фактично покорення українства цим голодом. Тоді. Ну, це такий місцевий князьок був. Не, здається, парк Глоби називався його ім'ям. Так. Таке питання. От сьогодні вже можна говорити про певний порядок жертв 32-33, про кількість людей, які загинули? Оскільки я пам'ятаю, за останні 20 років змінювалися буквально у геометричній прогресії. Ну, спочатку, коли дослідженнями займалися такі іноземні дослідники Роберт Корнквест, Джеймс Мейс, тобто вони переважно робили припущення на спогадах очевидців, так? І деяких матеріалів переписів, там 26, 37, 39 років, то там суми, кількість населення визначалася різна, тобто там від 3 до 7 десь мільйонів приблизно. Потім вже в незалежній Україні дослідники різні, в принципі, включно з краєзнавцями, і не тільки історики, стали говорити про те, що це жертви десь до 14 мільйонів. Я теж пам'ятаю, наводив ту цифру в своїй статті, по-моєму, 2004 року, не пам'ятаю, коли я вже писав, давненько це було, років 15 тому. То це найбільша цифра, яку називають. Найменше там щось 3 до 3 мільйонів, найбільше 14 мільйонів. Але є, наприклад, дослідник Сергій Чук, який вивчає якраз цей період, український київський історик, він наводить цифру в 7 мільйонів. Тобто, за своїми підрахунками, теж використовував він переписи.
А я схильний більше довіряти Інституту демографії імені Птухи, який нещодавно провів складні обстеження цифр цих всіх, тобто що було до Голодомору, скільки населення, книжки усі вже ж вивчені, метричні, які залишились, документи обласних різних статистичних служб, московські документи, то зараз цифра 4, там, з половиною, ну трошки більше, 4,5 мільйонів. Це Інститут демографії дає таку цифру, з них десь 600 чимось – це ненароджені. Тобто ті, хто могли народитися, але не народилися через обставини цієї Голодомору. Я гадаю, що, напевно, більше, але це на даний момент найбільш обґрунтовані наукові цифри. Тобто Сигрійчук, він оперує, в принципі, теж даними доволі непоганими, але там обрахунок, він не такий ретельний, як зробив цей Інститут демографії, тому якщо, скажімо, знайдуться додаткові документи якісь, а вони постійно знаходяться, тому що архіви ЗБУ відкрилися буквально нещодавно, кілька років всього, то я думаю, що цифра ця може бути збільшена. Чи є вірним твердження, що саме Дніпропетровщина найбільше постраждала від Голодомору? Говорять таке. Ну, я бачив цифри, які наводять Український інститут національної пам'яті, які я представляю, то тодішня Дніпропетровська область, яка включала і Запорізька також разом, так, включно аж до моря, то там не найбільша кількість жертв. Харківщина більше, тобто Київщина більше. Там 368 тисяч наводиться приблизно. Хоча це цифра, знову-таки, це офіційна цифра по тим документам, які збереглись. Є дані, що ну, десь до мільйона, напевно, у нас загинуло. На ту загальну суму 4,5, це якраз вважається ніби найбільшою. Я думаю, що це мають бути додаткові дослідження зроблені, тому що цей складний підрахунок все одно нам не дозволить обрахувати ну, всіх. Це нереально. Тобто немає, багато документів просто знищено комуністами в той час. Ви трохи торкнулися цієї теми. Чи правильно я розумію, що фактично можливості виїзду з села такої певної міграції не було? З січня 1933 року. А як це на практиці виглядало? Ну, справа в тому, що українці – це ж народ живучий. Вони знаходять вихід з будь-якої ситуації. Скажімо, навіть коли село Вербки Павлоградського району, яке потрапило на чорну дошку першим, вимирало від голоду, то завдяки тому, що декому вдалося вирватися, тобто все було перекрито. Основні дороги, шляхи, там, якісь селищні дорожки, тобто якісь стежки, але місцеві краще знали, як вийти з села. Тому багато людей врятувалося, вийшовши з села до Павлограду, там недалеко якраз, тому десь 10% таки вижило. Так само і з Україною було. Коли українці побачили, що їсти просто нічого, у них все забрали, вони там всіх котів, собак поїли, то вони почали виїжджати в Білорусь. Тобто вони везли, хто там, якісь приховані червінці якісь, там гроші, дорогоцінності у кого були, там одяг, книжки. Тобто в Білорусь, в Росію, в сусідні там Курську, Білгородську, Воронезькій області. І таким чином певний час жили. Тобто привозили звідти зерно або хліб. Це, звичайно, було помічено керівництвом. І в грудні місяці запроваджується паспортна система, а в січні місяці закриваються адміністративні кордони України. Тобто з України виїжджати було заборонено. Це теж це елемент якраз геноциду. Тобто ще саме мешканців цієї от території обмежували в здобутті харчів. Бо, скажімо, на території Російської Федерації, ну, тодішньої Радянської Російської Республіки, і Білоруської теж, і Кавказу, там теж був голод, але їм не обмежили право виїзду. У них, наприклад, навіть не забирали, от як у нас бувало, просто з печі забирали готовий борщ там, да? Або бочки з капустою квашеною. От навіть це забирали. У росіян, ну, білорусів, у грузин, тобто на Кавказі такого не робили. Так само і на Казахстані. До речі, у багатьох на слуху такий так званий закон про три колоски. Що про це? Про п'ять. Так, що це таке, власне? Ага, ну це один із ключових документів законодавчого характеру, який був спрямований на те, щоб упокорити Україну голодом. Це 7 серпня 1932 року прийнятий, це РНК Рада народних комісарів Радянського Союзу прийняла постанову про захист державної власності колгоспів там, і державних підприємств. За ним, до речі, багато було засуджено і поза голодом. Тобто він діяв потім і до війни, і після війни цей закон. І, по-моєму, в Радянському Союзі, по-моєму, до кінця він майже діяв, просто в різних формах. За вкрадену річ у держави можна було отримати більший термін, ніж за вкрадену таку саму річ у приватної особи. Тобто от такий перекос, тобто державне вважалося більш, якби, покарання більшим, ніж за приватне.
Це, до речі, один із тих епізодів, який ламав свідомість у людей. Тобто, коли можна було, от у сусіда вкради, в принципі, не страшно. Ну, там штраф, там якийсь мінімальний термін. А не дай Бог у держави, ну, це вважай на все життя, що називається, тебе закатають. Ну, от ми говорили про конкретних винуватців і рішення суду 2010 року. А чи відомі вам партійні функціонери, які намагалися якось завадити цьому? І яка їх доля, якщо такі були? Так, були. Я, на жаль, не згадаю прізвища. От нещодавно Інститут Нацпам'яті в 2018 році видав книжку «Репресовані щоденники». Там один із свідків Голодомору – це партійний діяч. Він, по-моєму, з Київщини. От він якраз, будучи сам з, якби, гвинтиком системи, він бачив, що відбувається беззаконня. І він писав про це в своєму щоденнику. Ну, за це потім його арештували, звичайно, вже після закінчення Голодомору. І цей щоденник потрапив в архіви спецслужб. МКВС, ну, а потім вже СБУ, тобто, і віднайдено було дослідниками Українського інституту Нацпам'яті опубліковане. Тому такі були партійні діячі. Так, справа в тому, що вже в 32-му році, коли ще голод не набрав обертів, не перетворився на голодомор, то голови колгоспів, вони теж були ж партійними, да? Деякі агрономи, вчителі там, шкіл, партійні начальники районні, там, обласні, вони бачили проблему і вони намагалися її запобігти. Або просто не віддавали зерно. Ну, треба було здати зерно державі, а вони його не віддавали. І це чому потім в жовтні місяці 1932 року Сталін спрямовував в Україну Молотова. А для того, щоб розібратися з такими от партійними діячами, і їх там масово почали арештовувати. Тобто тисячі партійних діячів, які повірили комуністичній системі під час НЕП, українізації, їх почали арештовувати, засилати в Сибір, розстрілювати. Тобто там було кілька сотень, напевно, розстріляно, решта заслано або дано терміни ув'язнення. І їх замінили новими. От той же Шкатевич – це фактично зміна тих попередніх керівників, які якось намагалися зупинити цей голод. Тому їх було достатньої кількості. І це свідчить за те, що Україна все ж таки навіть такий страшний голод так, не втратила людську подобу. От ці люди, навіть нехай вони були комуністами, але людську подобу вони не втратили. Ви згадали про видання Інституту національної пам'яті. От я бачу, що у вас це за книга. Є одна книжечка, це в цьогорічна, просто вона свіженька, найсвіжіша. Але це вже друге видання. Вчителька, яка пережила голод на Київщині, але потім, в 1970-х роках, написала спогади. От, за своїми дитячими спогадами. Їй тоді було щось років до 10, десь так, плюс-мінус, як вона пережила цей голод. Тобто, ці спогади були опубліковані вперше в 93-му році, потім вони були у Франції видані, в Румунії видані. Ну і Український інститут національної пам'яті вирішив, що ці спогади мають все ж таки бути більш доступними, бо те видання вже давно вже розійшлося і його важко знайти. А чому ці спогади так зацікавили дослідників Інституту Нацпам'яті? Бо це свого роду твір. Я думаю, всі в школі сучасні діти вже читають Барку, так? Оцей князь жовтий. То це фактично літературний твір. Вони спогади, але написані як літературний твір, по суті справи. Тобто вона описує оце своє життя, фактично, пропускаючи через себе. І, звичайно, читати це спокійно не можна, про те, як вона пише. Але, повторюю, це той продукт, який потрібно знати і поширювати якомога більше, тому що з людьми уходить пам'ять про голод, з такими от людьми. Так? Це її донька, на прізвище Білоцерківець, опублікувала в видавництві «Веселка», по-моєму, в Києві. Тому що, якщо ми це забудемо, цей голод, ми просто приречені повторити його ще раз. А до речі, вам відомо, яка була реакція міжнародної, тогочасної міжнародної спільноти на події? Чи було відомо про те, що відбувається на теренах країни? Було відомо. Радянський Союз, звичайно, заперечував факт масштабного голоду. До речі, не заперечував наявність голоду. Тоді радянське керівництво подавало цифри, що так, у нас є певні складнощі, і від голоду справді в Україні померло 1600 чоловік. От наводили такі дані. Тобто вони погоджували, що голод був. І ті представники там, французького уряду, англійського уряду, американського, які намагалися, італійського, які намагалися потрапити на територію України, для них робили такий тур по колгоспам, так званим потьомкінським деревням, де показували щасливе життя, де засаджували голодних людей за борщем, так, і показували, що всі тут не голодні,
їдять. А потім, як тільки не виїжджали, борщ забирали, людей знову по голодним селам розвозили. То деякі, такі як дюранті, наприклад, вони на це купувалися. І фактично Крим використовував їх як корисних ідіотів. Тобто і цей дюрантів в США фактично потім Пулітцерівську премію отримав за те, що він брехню написав. І нещодавно була ціла акція за те, щоб скасувати цю премію для цього дюрантів. Але були журналісти, як Гаррі Джонс, фільм про якого має вийти 28 листопада, які потайки, що називається, тікали від цих груп іноземних і бачили реальну картину. І вони доносили це, намагалися донести. Були і французькі такі журналісти, менш відомі, які намагалися донести правду про голод. Але політики і англійські, і французькі, бачачи це, тобто вони це розуміли. Тобто, можливо, вони скептично ставилися, але розуміли, що такий голод є, може, не таких масштабів. Але ж вони від цього тільки вигравали, бо дешеве зерно йшло в Європу. І це було європейцям вигідно отримувати це зерно за такими копійчаними цінами, тому вони закривали очі фактично за це. Окремі політики кричали про це, окремі політики про це говорили, але цього було недостатньо для скоординованої позиції всіх європейських націй для того, щоб припинити цей голод. Пане Ігоре, кожного року в Україні у листопаді вшановують пам'ять жертв Голодомору. Чому саме у листопаді, які траурні заходи заплановані цьогоріч? Значить, в суботу, от цю, зранку, на 9-му кілометрі, це на Запорізькому шосе, традиційно буде вшанування жертв репресії біля меморіалу жертв Голодомору. Будуть представники і Української національної пам'яті, ну, тобто я там буду, і організовує там поїздку товариства репресованих і політв'язнів. Ну і представники обласної державної адміністрації, облради і міської ради там теж будуть, в принципі. Як це покладення квітів, тобто це вже відбувається регулярно з 2006 року, коли фактично Голодомор був визнаний геноцидом в Україні. Потім такі заходи вже відбуваються протягом кількох днів. Тобто з 13 числа у нас, наприклад, був круглий стіл, присвячений обговоренню цієї теми і розробки концепції нового музею спротиву Голодомору, який має бути в Дніпрі. А, до речі, дещо докладніше, хоча лишається мало часу. Дуже коротко. Там є громадська рада при міській раді Дніпра, так? Дніпровській міській раді, яка формує фактично цю концепцію. Для цього було зібрано цей круглий стіл, і на ньому багато було порівняно питань, тобто включно з тим, де буде розташовуватися, які мають бути зали експозиційні, де брати матеріали для цього музею. Тому сподіваємося, що у 2020 році за підтримки обласної ради він з'явиться. Потім, 18 числа, в агентстві розвитку Дніпра була презентована книжка. Оця і ще три. Репресовані щоденники, «Людяність і нелюдський час», «Нелюдяний час» і книжка нашої журналістки Ірини Реви, яка працює в музеї ТО, там «По той бік себе». Тобто це видання Українського інституту нацпам'яті 18 числа. Потім регулярно відбуваються от такі от зустрічі з пресою, коментарі для газет різних, «Наше місто», «День» і так далі. Тому зараз в місті відбувається дуже багато. 24-го, до речі, буде в ТКУМІ лекція Наталі Романець, теж про Голодомор, дуже така потужна, всіх запрошую туди. Тому заходів дуже багато. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з керівником Південно-Східного відділення Українського інституту національної пам'яті Ігорем Кочергіним. На все добре.